Триває процес реанімування вулично-шляхової мережі, зокрема у контексті ліквідації аварійної ямковості. Про хід виконання даних робіт розповів в ході апаратної наради міського голови начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов. Так, цьогоріч на виконання ямкового ремонту з міського бюджету виділено 5,5 мільйона гривень. Визначені й вулиці, на яких дані роботи виконуватимуться. Перелік вулиць, на яких проводиться ямковий ремонт, відповідно до постанови Кабінету міністрів, затверджений головою Чернігівської обласної військової адміністрації. Ямковий ремонт, ви всі добре розумієте, це не будівництво нової дороги, це не капітальний ремонт, це проведення аварійно-відновлювальних робіт на найбільш проблемних ділянках вулично-шляхової мережі. Потрапила до переліку вулиць, що підлягають ямковому ремонту, і транзитна артерія Прилук, вулиця 1 травня. Тут усунення аварійної ямковості стало своєрідною альтернативою капітальному ремонту, запланованому ще рік тому. Вулицю 1 травня міська рада планувала ще в минулому році виконати капітальний ремонт цієї вулиці. Була розроблена проєктно-кошторисна документація, була пройдена відповідна експертиза, але ви знаєте, ми не змогли реалізувати дані проєкти в зв'язку з тим, що не відбували сесії міської ради. На сьогодні, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, капітальні видатки не передбачені, тому в тому числі вулиця 1 травня було прийнято рішення провести ямковий ремонт на вказаній вулиці. Найбільш проблемна ділянка цієї вулиці – це була між вулицею Іванівською і вулицею Ветеранською, де на сьогодні роботи завершені в повному обсязі. Водночас відрізок вулиці 1 травня від вулиці 1 Козачої до Ветеранської викликав питання у деяких містян, зокрема у контексті незалатаних маленьких ямок, відмітив Олег Созінов. Маленькі ямки розміром 1 см, 1,5 см не можна було відфрезерувати, так як знизу лежить бетон, бетонне покриття. Тому провести роботи з фрезерування неможливо було. Якби ми поклали 1,5 см асфальту, його б через тиждень вже там не було і також би були питання. Але я наголошую на тому, що вулиця 1 травня вона перебуває на контролі міської ради, і міська рада не відмовляється від своїх планів виконати там капітальний ремонт. Міський голова Ольга Попенко відмітила, є вулиці, які не увійшли до переліку запланованих на поточний рік робіт з ямкового ремонту. Така вулиця, наприклад, я вже говорила, як Ярмаркова. Вона сьогодні не планується на вулиці, яку ми плануємо будувати. Хотіли б, проєктна документація у нас є на Котляревську, у нас є на вулицю Перемоги, на вулицю 1 травня, на Козачу вулицю, на вулицю Скоропадського, Бособорода, так? Так, Івана Скоропадського. Бо, можливо, хтось більше знає назву такої вулиці. Це зрозуміло, що тут ми можемо десь залишати ямки, бо ми так і залишаємо цю надію, маємо цю надію, що ми їм будемо будувати ці вулиці. От вулиця Ярмаркова, вулиця Пушкіна. На Ярмарковій, правда, гарно зроблений ремонт, але безліч таких невеличких ямок залишили. Там, по-моєму, нема цього бетонного покриття. На сьогодні ми, якщо брати вулицю Ярмаркову, виконали, закрили найбільш проблемні ділянки, найбільш аварійні ямки. На сьогодні хочемо завершити, у нас залишилося 3 мікрорайони, це військове містечко 12, це, можливо, навіть сьогодні почнемо там роботи, Сорочинський мікрорайон, і на вихідних ми закрили Ракітне. Якщо в нас будуть залишатися кошти для подальшого проведення в рамках цих 5,5 мільйонів, що я сказав, то ми повернемося в тому числі на вулицю і Ярмаркову, і на вулицю Пушкіна. Так, є дійсно місця, де були залишені маленькі ямки, але ми до них повернемося. Якщо не вистачить, в планах є підрахувати ті об'єми, які нам не вистачило, вийти на сесію міської ради з проханням додати ті кошти, які нам не вистачило для завершення ямкового ремонту. Нагадаємо, під час дії воєнного стану виконання робіт з капітального ремонту вулично-шляхової мережі поставлене на паузу.